Пане, ще одне питання на завершення блоку внутрішньої політики. От сьогодні Зеленський вкотре поїхав на Сумщину, яка, власне, була під обстрілами. А вчора він був в інших містах нашої країни. Скажіть, будь ласка, наскільки ці візити Зеленського є важливими і актуальними? Чи дійсно є потреба в тому, що він їздив по країні? Ну, для чого це все відбувається? Чи знайшли ви відповідь для себе? А ви знайшли відповідь для себе? Я не знаю. Це його, насправді, це просто його робота. І така робота, коли він їде туди на передову, в Бахмут може їхати на прикордоння Сумщини, це правда важливо. Я це заперечувати не буду. Тут треба врахувати, що я як журналіст мушу критично ставитися до будь-якої влади. Та? Тобто в мене пієтету до Зеленського і не було. І я хочу нагадати, якщо ми трошки відмотаємо, коли чи можна було щось робити по-іншому 8 років, і ці речі пов'язані з цим питанням, то на прес-конференції Зеленського я прийшов і запитав, чи збираєтеся ви виконувати Конституцію, ну, в принципі, в плані воєнного стану. Відповідь була, ви що, хочете, щоб ми оголосили війну Росії? І мені стало нудно одразу. Я сидів і дивився на прекрасну київську осінь. От. І тому зараз це його робота, яку він мусить робити, тому що тоді треба було зробити так, як належить. А зараз хай працює президентом, його обрали люди, які за нього голосували. Я за нього не голосував, але він є президентом України, який обраний під час демократичних виборів. Іншого у нас президента для світу і для себе немає. Можливо, буде, коли будуть чергові вибори. Так що хай їде. Вперед. Ну, ще на завершення одне питання також стосовно Зеленського. В Америці активно на діаспорі, в Чикаго та, в принципі, по всіх Штатах до цих пір, незважаючи на те, що йде повномасштабна війна, між людьми точиться дискусія, і вони поділяються на дві когорти 75 і 25, словно звісні. Тобто за 5-го, за 6-го, і навіть і на цій основі люди між собою руйнують відносини, вони, власне, забувають про те, що у нас є спільний ворог, а вертаються все ж до того, хто є справжній, хто є не справжній, хто є зрадник, хто є не зрадник. Чи відбувається це саме в Україні досі? Що мається на увазі? Це стадіон так стадіон оцей? Так. Порівняння 5-го і 6-го. Президентів? Так. Ну, в Україні в багатьох ще досі кріпко там сидить в голові якесь ідеалізоване уявлення про п'яту. Стосовно шостого, ну, тут у нього ж просто не було такої пасіонарної більшості, яка демонстративно вдягала вишиванки. Та? Ну, тобто, сходити в церкву, поставити свічку і вірити в Бога – це дві різні історії. І тому історія про Порошенка – це поставити свічку, значить все, значить я вже не грішний. Я українець, я в вишиванці. Слава Україні, героям слава. Ну, це так не працює. Механіка тут не спрацьовує. Насправді ми спостерігаємо дуже, дуже важливі, скажімо, такі засадничі трансформації в суспільстві самому, яке приходить до самоусвідомлення, що це молитися на якогось лідера – ну, в цьому сенсу немає, тому що по багатьох, соціологія про що нам говорить, по багатьох питанням українці, як ніколи, дивляться в один бік. Ну, Зеленського зараз підтримує 90 там з гаком відсотків, але це під час війни, так? От під час цієї страшної війни. Що буде потім, ми не знаємо. Очевидно, що там завжди коливання були, там зростання, після виборів одразу, там через півроку було падіння. Ну і ті, хто далі продовжує це от молитися на шалену бджілку, або хто далі дивиться свати, то я з такими перетинаюся дедалі менше. Ну просто не тому, що я їх уникаю, а тому, що їх дедалі просто менше. Вони активні в соціальних мережах, тому що там ботоферми працюють. Далі в них є ілюзія, що тримаючи якийсь телевізійний канал, або впливаючи от в такий кундовий спосіб на інформаційний простір, вони на когось впливають, когось переконують в чомусь. А більшість людей насправді, якщо дивитися знову на цифри, я на них люблю дивитися, а не придумувати якусь фантазію.
то в Україні вже інтернет він перегнав телебачення давно. Ще в 15-му році це сталося, якщо комусь було цікаво. І тоді, якщо були там питання в відсотках, то зараз може бути сумне співвідношення 1:2. Тобто одна частина, а вдвічі більше, користуються інтернетом і беруть інформацію звідти. Не чекають, поки новини їм прочитають з ящика або по радіо. Так що це все, як би тобі сказати ще, ця вся поведінка, стадіон так стадіон, вона дуже смішна і кумедна. Коли вони намагаються вистрибнути із штанів, я тепер кажу «вони», тому що це стосується абсолютно всіх. Юлії Тимошенко, Авакова, Яценюка, Порошенка. Дехто в оточенні Зеленського так вистрибує із штанів, щоб здатися кращим і ліпшим навіть, ніж президент, довкола якого вони танцюють. Все це присутнє, це людська природа, гнилість отака от людська. Але в Україні запит на політиків є, але на нових політиків, які не будуть такими клоунами, яких вони з себе, виставляють себе просто клоунами своєю поведінкою. Ти купив там війську, там 120, не знаю, джипів. Молодець, віддай, не треба фотографуватися. Ти мав, який купив або купила, так віддай мовчки. Добро має бути тихим. Це я зараз цитую, між іншим, директорку ліцею тут на Івано-Франківщині, де ми позичали дошку «Едпро». Кажу, вам подякувати публічно. Вона сказала, ні, добро має бути тихим. Тому притримуйтеся цього. А нова якість політики, вона неминуче прийде, тому що є запит. Я хочу нагадати, що це запит Майдана на справедливість, в першу чергу. Тобто ми знову говоримо про верховенство права і про судову реформу, в тому числі, яка є складовою, і просто викорінення корупції, яка нікому життя не дасть, якщо далі вона збережеться. Хоча всім зручно, бо знаєш, де там покласти п'ятачок, а де забрати п'ятачок, але вона, всі бачать, що це руйнівна історія, тому треба ще трошки нам почекати і не журитися, я б так сказав. А у мене питання наступне. Є Китай, Іран, Північна Корея, Росія, тепер ще й Білорусь доєдналася до цієї когорти божевільних. Скажіть, і вони, таке враження, продовжують, власне, міритись, в кого є більша ядерна боєголовка, хто перший вистріл. Скажіть, будь ласка, чи дійсно цьому питанню варто надавати якоїсь уваги, чи є загроза, що якась із цих країн дасться до таких радикальних дій? От це як відповісти? Таке питання, що на трибуні ООН, знаєш, запитуєте. Я чого так? Я просто слухав новини, у нас же різниця в часі. І для мене це так. Все новини вже вчорашнього дня. Тобто це все я вже думаю, які свіжі новини. Це так, посміятися з одного боку, так? У нас тут день закінчився вже світловий, я по 2:17 з вами говорю за київським часом. Знаєш, я тут, напевно, знову на особисте перейду.